Вот. Это красиво тут. Ваш рубеж поступает. А ворота чем? Бамбуком? Ну, это не было. На транспортный засіб, посвідчення водія. Значить, буде вас доставлено до райвідділу для встановлення особи. Поїдемо в райвідділ. 85-я теж так по нього пахне. Сьогодні рейдем машини, посадимо машини. Джинси потом скажу. Щоб я не вдавав рушки. Лише сюди видати, бачу, чуть неадекватно. А як я погано? Отак погано видати. Ну, що мені треба робити, що вам треба погано? В першу чергу вам треба зупинятися, коли вас зупиняють. Мене не зупиняли. Це погано, що у вас реакція тут така. Йди сюди. Сажу тут справа. На пері? Так, на пері. Будь ласка, присядьте справа, будь ласка. А не буде фотографувати. Будь ласка, присядь. Марик, будь ласка. Я не вийду. Ну, пиши ход, будь ласка, присядь. Будь ласка, просто. Ні, тут, тут. Три рази пропонувати, на третій раз буде застосована до вас фізична сила. Спецзасоби, нарушення. А навіщо ви цікаві? Я не там? Тікав. Ну як, ми ж бачимо. Як ви бачите? Ну, не ви були за кермом, так? Ви маєте на увазі це? Не тікав я. Ми просто були на перехресті, коли вас доганяли. Мама на продискових маячках. Тому вас запитує журналіст, чому так сталося. Каву пили, так? Мужчини, що ні. Ну так а що ж не я вас? Я не думаю, що вони. То це не нормально було. Чого вони до вас додому приїхали? Чого вони до вас додому приїхали? На чайний, ні, на кофру. Просили вас кофру взяти, а бачите, вони дали. Треба бути мужчиною признавати, якщо щось якісь ошибки, помилки ми зробили. Так, треба, треба, треба. Згоди. От зараз вийде він. Куди ми приїхали і чому не відчиняють? Я не знаю, чому не відчиняють. Ми вже по 102 їх викликали на адрес відділення поліції. На даний момент вони вже 10 чи 15 хвилин не можуть виїхати на свій адрес. Ну це ж установа має працювати цілодобово, так? Людина хоче звернутися, да, в будь-який час доби. Да. Давайте ми зараз на громкій зв'язі запитаємо, чому. Вашого дозволу? А ви не хочете, щоб ми встановили? Ні. А, ви що, відмовляєте? Є, так, є пункт. Збили. А куди це ви дзвонили? 102. Це просто 102, так? Да. Да. Розуміло. 102. Давайте ще раз наберемо 102. Я громадянин України. Я не маю права. Громадянин України. У вас паспорта немає. Приїхали вдома. О, починаєте. Забач, якби вікна стукали, він повідь. Ну, що дайте паспорта, ви ж мене... Давайте ще раз дзвонимо на 102. Тут жінка виїхала. А чого ви не зупинилися? Я не бачу. Ви ж не їхали. Як? Я не їхав і я не бачив, що мене хтось зупиняв. Ага. Доброї ночі вам ще раз. Ми чекаємо у вас біля входу. Почекайте секунду, ну ви такі гарячі, почекайте минутку. Ми чекаємо, скільки ми часу вже чекаємо? Скільки ви чекаєте? Ну, до хвилин 15 чекаємо. Ні, так ми чекайте, працівники поліції вже тут стоять чекають, це ми до них усі під'їхали. А вони стоять і чекають, і ніхто не відкриває. Що воно там є? Може у вас чергово нема на зміні? Питання інше. Може п'яний. Може п'яний, так, да, то я знаю. У мене дом. Добре, щас, ми щас ще померзнемо трохи. Давайте, без проблем. Це вже десь 20 хвилин, мабуть, да? Тут вже чало. Доброї ночі. Доброї ночі. Граждані України питаються попасть в родну поліцію. Ти що? Що там? Не пускають. Такі загорожі зробили. Вибачайте, тому що не працює. Слухай вас. Ну давайте ми зайдемо з вами до території ревізії. Ми всі зайдемо. Тут встановлення особи. Ви тебе встановити, як чоловік. Добре. Не тікає. Довго, що все не відкриваєте і дзвонимо. Що? Поясняємо, що? Я нічого не сказав. Ніхто нічого не поясняв. Ну, кажете, що ми об'ясняємо, а що об'ясняєте? Можете пояснити? Я ж пояснюю, що не працює на завод, це поки не поставили рейд. Так ви не зрозуміли, ми по 102 дзвонили, щоб хтось вийшов. То що, то ж
Працівника у поліції. А я громадянин України. Що ви комітету спробували? Я кажу. Хто? А хто вас чимує на кухні? Я сьогодні не знаю. Чим чи вам хто? А чого це гарячий тут, це гарячий? Ну, це питання, будь ласка, люди поставлять. А можна ваше посвідчення? Якщо можна, будь ласка. Які? Чому у вас такий пропускний режим до вигідні? У вас потрапити не можна. А чому? Я знаю, що закритися. Телефонувала, ти не вісить? Ну дай Бог, туди не стане якісь неприємності. Ми не можемо попасти в райвідділ. Ми не кажемо там, де у вас зброя, там закрите приміщення. Ми напевно потрапити і стати там чи допомогти соседу. Так. Ти позволи, ти вісить за цю сторону? Чекайте. Відкрита зараз поліція чи не для громади? Так ви повинні попасти на територію, кімнату прийому громадян, наприклад, да? Ви там покажете, мабуть, да? Ви не проти? Потім сюди на реєстрацію, наприклад, ми могли залишити якийсь запис, запросити допомогу. В даному випадку працівники поліції просять допомогу у вас розвідувати людину. Що це за людина? Тому що він порушує права дорожнього руху, він зупинився на пробисково червоний маячок. Його доганяли. Зупинили. Загнали в куток. Бачиш? А снимаешь на камеру? Говорит. А, говорит. Це у вас всього двох? Ну, ні. А досить чи оперативно? Ні. Ну, місяць чи десь? Частина місяць, на виклик, все саме виклику немає. Чи, частина це як? Це вона один, який вона вчитала? Відповідальний. Відповідальний є? А де я побачити? Все, побачити. Сказали, що ви такого заважі громадянина. Обов'язки, а мої є право. Я ж повинен під'явити посвідчення. Скажіть, будь ласка.
ласка, чого вас чергова зміна без посвідчення службового? Та ні, як це без посвідчення? Ну, нема, він не зміг придивити, каже, що в нього його вдома. Ну, сказав, що вдома, але коли говорить. Ну, давайте так. Дійсно, до 03.10.2015 року. Ну, це ж не перший раз ви вже зустрічали її з тез по... До 2015 року, дійсно. Ну, почому? Правильно, до 2015 року. Всі питання, я ж вашим же клубцям казав. Нашим це кому? Ну, по дорожньому контролю. Ми не дорожні. Ні. Я пояснював і говорив, що всі питання до управління. Чому? В зв'язку з тим, що положення було, що зараз ж нам не дають. Тому що була переатестація, все все. Чому я ваше впродження? В реформі до 31-го року, так це прописано, а посвідчення має бути чинне. Там може бути написано «міліція», але… Печатки, штампи, все йде, атрибутика, все йде. Нема в законі про національну поліцію в прохідних положеннях такого питання, що посвідчення автоматично пролонговується. Нема. Якщо у вас будуть питання по посвідченнях, ви можете звернутися до нашого… Ви зараз не є працівником поліції, ви це розумієте? Згідно вашого посвідчення. Якщо ви так рахуєте, то питання немає. А як ви здійснюєте свою функціональну обов'язку? Я сам особисто рахуюсь працівником поліції. Я пройшов атестацію. На даний час лише одне, що вони не змогли отримати нове посвідчення. Ви зверталися з рапортом про отримання нових посвідчень? Так, точно. Добре, ми кажемо запитання. Тепер скажіть, у вас хоча б є прострочене посвідчення? Ваше? Підлеглих, ваших колег нема посвідчення. Вже 2 віка без посвідчення. Та є посвідчення. Забудьте посвідчення зробити. Ой-ой-ой. Ми можемо зараз ще раз покликати, і вони про вас повторять, що посвідчення немає. Я задоволений, я скажу. А, і посвідчення не є? Я думаю, що на вас. Подфільтруй потім. Все, я зрозумів. Помічник оперативного чергового служба. Ну давайте так, громадянин України, ви мені показуєте посвідчення. Якщо людина, ви працівник поліції, не маєте... Ми не обов'язані вам показувати посвідчення. Ми не зобов'язані. Гец Василь Васильович. Ну, згідно фотографії. В нього нема посвідчення особливо. Є в нього посвідчення, але він каже, що... Він журналісту тільки що повідомив. Так, що не зробиться посвідчення зробити. Ой-ой-ой. Що посвідчення відсутнє? Відсутнє. Він каже, що відсутнє в зв'язку з тим, що він не знає, що сказати. Він... Зараз у нас були такі випадки, що показували потім так само, як в мене. Воно прозрочене, він починає просто чіпати. То в нього точно, в принципі, прозрочене. Так само прозрочене, як в нас. Правильно. То в нього нема, що воно прозрочене? Є в нього. То він може його приділити? Він може пред'явити, але він каже, що зараз в нього воно в автомобілі, бо тому що приїде. В автомобілі він тільки що ми ходили в автомобілі, ходили з ним, так. Віця, ви ж вимагаєте громадян. Дивіться, питання перше. Питання перше. Хамське відношення по 102, коли був дзвінок. Якщо 20 хвилин ми чекаємо під райвідділом, не можемо потрапити до рідної поліції. Своїми якимись проблемами, чи вашими проблемами, якщо вчиняється злочин чи правопорушення, а по 102 людина чергова каже, що ви дуже гарячі хлопці, зачекаєте, нічого... Чекайте секунду, ми будемо в швидкій гараці, почекайте минутку. Вам не станеться? Це зафіксовано. Це був третій дзвінок. Перший працівник поліції дзвонив превентивно відділення. По-друге, у вас обмежений доступ до ревідів. Так. У вас перекритий доступ, а це недопустимо. У нас він не перекритий. А обмежений доступ. Яким чином до вас потрапити? Зв'язку. Яким чином до вас потрапити в територію? От в мене нема телефону, мені погано, чи не дай Бог нещастя, мене тільки що ограбили.
Яким чином я можу попасти до вас територію? Не, послухайте роботу навіть. Ви що, ми слухаємо? На цій відстані він почує? Там є дзвіночок. Дзвіночок не працює, ми 20 хвилин на тому дзвіночку. Батарейка не сіла, ми працювали. Все, вас на зробили. Зараз на раз не виходить. Це ваш куратор так до ліфа віде? Ні. Якби у вас, дивіться, батарейки у вас продаються на заправці цілодобово продаються. Це ми знаємо, тому що працівники поліції міняли батарейки в драгерах, питань не виникало. Якщо у вас черговий спить, тому що ми дзвонили, ми його розбудили, він каже, зараз я підніму людей, люди виїдуть. Тобто у вас є час для того, щоб ці питання всі устранити. Тому виходить, що громадяни обмежені доступу, не дай Бог, якісь складні ситуації, не маючи мобільного телефону, чи відібрали, яким чином він може прожитися? Ніяк. Скажу пропозицію, можете залишити свої. Та ви не зрозуміли, ви на сьогоднішній день не відпрацьовуєте як поліція, просто роботу не робите свою. Тому що до вас людина не може звернутися, вона обмежена в можливостях. Тут про це мова, тут не йде питання про скажетесь на вас чи не скажете. Я вам скажу, що дуже прикро, якщо наша розмова має результат, що є князька. Кінець скажу, так, це тут тупікова розмова. Ні, це не тупікова, тому що буде повезти розслідування після того. Це однозначно. Службове розслідування по вашому рапорту відповідально зранку, з наших слів, не буде проводитись? Буде проводитись. Ну, бачите, ви кажете, що ми маємо обов'язково писати скаргу чи пропозицію. Буде це не є правильно. Нам представляємо, щоб ви самі до цього прийшли. Щоб ви самі до цього прийшли, що у вас повинно все працювати відмінно. По-перше, є два журналісти. Ви можете також перевірити документи, вони на них і можете їх також записати. Питання немає. На них також багато дефектів. Запишу, щоб я просто потім... Ви скажіть, а де ваша зброя? Є зброя. У мене зараз сейф. Я штука не знаю. Сейфі в Рожафі кімнаті? Ні. В лоярні чи в сейфі кабінеті? Сафіки. Він не передбачає зберігання, та він не зберігає. І це не. Я просто зараз не відчував, що так. Я не знаю, чи так. Але якщо б сказали, що виїзд на десь на місце події, то питання немає. Ну ви б взяли, зрозуміло. Якщо прийшли б сюди, наче би тут що вивезли. Давайте, щоб не займатися. Відповідь, ви дали відповідь до так. Є зброя. Ми почули, ми нас почули. Що вона буде скажіть, скажіть, будь ласка, слідча оперативна група. У вас одна чи дві чи були сьогодні? У нас одна група. Одна група чула. А де вона є в даний момент? В городі. В городі. Так, точно. Вона ж береза все на так, має. Точно. А виклики, так? Ми можемо поцікати, чи є виклик? Так, є. Так, він. Чому що за них йти треба? Добре, скажіть ще одне питання. Ваш чорновик, коли приходить зустрічати затриману, адміністративно затриману особу з керуванням на тверезому стані, ви вже сама здоровилися за руку? Ви з нами, коли вийшли, не здоровилися руку. Чому? Це правильно. Ну, дивайте так. Він може місцевий і знає дану громадянина, то що це не дає підстави. Мені дає підстави, що є корупція. В якому сенсі корупція? Що він його завтра не затримує. Дивіться, людина вчиняє асоціальну поведінку. Правильно, його працівники поліції привезли, затримали. А завтра його хто привезе, якщо не буде відповідь? Адміністративні протоколи. Завтра привезуть інші чи інші, якщо, допустимо, будуть, у нього будуть виявлено правопорушення. Ну, це не означає, давайте так, щоб... Чи родичі, щоб до себе відповідати, то це не звільняє і відповідальність, правильно? Але сумніва це відповідальність. Ні, не сумніва, але повірте мені. Ну, як скажете. А вас питання якісь? Ні, нема питань якісь. Дякую, давайте я займу засобу без відповідних документів. Вам ж повідомляють права і обов'язки. Васильович, не тікайте. Я не тікаю, я стою і слухаю вас. І є ознаки, що вживаєтесь під нією. Ви вважаєте проходити в установленому судовому порядку на факт вживання? Ні. Ви відмовляєтесь? Відмовляю. Лікарні, відмовляю. Відмовляю. Ваше право відмовляється. Підписи, надачі, пояснення, протокола? Відмовляю. Відмовляєтесь? Так, так. Я відмічу, що не треба.